Запрошуємо до слова полковника Дмитра Гуцуляка, речника Міністерства оборони України. Вітаю всіх. Коротко поінформую про ситуацію на лінії зіткнення, яка відбулася протягом минулої доби. У Великдень бойовики російсько-окупаційних військ продовжували свідомо порушувати режим припинення вогню. На Луганському напрямку зафіксовано 8 прицільних обстрілів в бік наших оборонців. Найбільшу активність ворог знову проявляв поблизу населеного пункту Луганське. Тут неодноразово відбулися обстріли з мінометів. Після 20-ї протягом 3 годин зафіксовано розрив понад 40 ворожих мін калібрів 120 та 82 мм. Вогневі провокації, застосовуючи гранатомети та великокаліберні кулемети, противник вів в районі населених пунктів Валуйське, Кримське та Світлодарське. Причому поблизу Світлодарська спостерігалося ведення вогню ворожим снайпером. На Донецькому напрямку зафіксовано 27 прицільних ворожих обстрілів. Противник неодноразово вів провокаційний вогонь з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по нашим оборонцям поблизу населених пунктів Водяне, Лебединське, Широкіне, Авдіївка, Кам'янка, Телаківка, Павлопіль, Піщевик, Богданівка, Гнутове, а також шахта Бутівка. В районі Широкіного зафіксовано ведення вогню ворожим снайпером. Загалом минулої доби зафіксовано 35 прицільних обстрілів наших оборонних укріплень з боку російсько-окупаційних військ. При цьому противник випустив по захисниках України понад 40 мін калібрів 120 та 82 мм. Протягом минулої доби у Великдень п'ятеро наших українських захисників отримали поранення. Їх доставлено до військових мобільних госпіталів, стан здоров'я двох військовослужбовців середньої важкості, інших – задовільний. Наразі їм надається уся необхідна кваліфікована медична допомога. Наразі це вся інформація. Дякую за увагу.